багато різних чум, де сидів. І всі ті люди, хто просто ходять, не бачать їх. Але я скажу вам, що можна змінити за всі ті роки. Я просто бачу всі свої помилки. Чому всі ці люди не бачать, що у них на очах? Тільки видно холод у їх самотніх холодних серцях. І я не своя, коли бачу весь цей світ. Зараз це просто якийсь холодний крижаний лід. Я знаю, що змінити кожен може, все навкруги. Бажання то розтопить, розігріє серця айсберги. Ти просто обернися і тільки подивися на всіх тих людей. Тоді ви побачите раз.